Самонарізи та клепки. Саморіз зі свердлом призначений для кріплення профнастилу та металочерепиці до дерев'яних конструкцій. У комплект покрівельного шуруба входить металева шайба з гумовою прокладкою. Такі кріплення з ущільнювальними шайбами щільніше притискають покрівельний матеріал до конструкції, забезпечують герметичне з'єднання і перешкоджають проникненню вологи в місця стикування деталей, запобігаючи появі на них корозії. Самонарізи мають малярне покриття з використанням порошкових поліестрових фарб відповідно до системи RAL. Самонарізи є в різних виконаннях кольорів. Можна підібрати необхідний колір профнастилу або металочерепиці. Самонарізи є по дереву і по металу. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.